Горобці. Аркадій Музичук. Ага, а я у вирі полечу, хвалилося сусідам ластів'ятко. Малий горобчик, як про це почув, відразу полетів до татка. А ми у вирі летимо чи ні? Як же наша хатка під карнизом? І я ще не навчив співати пісні, та й ще літаю тільки низом. У вирі не літають горобці, у рідних гніздах зимувати будем. Бо ми узимку головні співці, а без пісень пташиних сумно людям.